Протягом доби росіяни знов обстрілювали Очаків. Соціальний захист ліквідаторів Чорнобильської аварії, що змінилося під час повномасштабної війни. З квітня чекають з полону. За цей час лише дві звістки від рідної людини. Збройні сили Російської Федерації 13 грудня о 13:50 обстріляли прибережну зону Очаківської громади. Били зі ствольної артилерії. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Загиблих та поранених внаслідок обстрілу немає. У Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба минула відносно спокійно. Протягом тижня росіяни пошкодили близько 200 цивільних об'єктів в області. Найбільше руйнувань у житловому секторі та на підприємствах. Ворог б'є без певної цілі, використовує, зокрема, і ствольну артилерію. Про це під час марафону розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кі. Загалом по області зруйновано або частково пошкоджено близько 13 тисяч об'єктів, з них 9 тисяч – приватні будинки. Відновлення їх відбувається силами власників. Місцева влада частково допомагає матеріалами або бригадами, якщо йдеться про вікна та стелі. Ситуація з енергопостачанням в області стабілізується. Про це у своєму відеозверненні повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Енергетики працюють цілодобово, і до кінця тижня Кім анонсує певні покращення із наданням послуги. Ситуація трохи покращується. З лімітами нічними є питання. Розмовляємо з підприємствами, щоб там вони могли змогу працювати, і гадаю, це буде вдаватися. Але на все потрібен час. Я думаю, четвер-п'ятниця буде покращення. Без електропостачання на території Миколаївської області внаслідок обстрілів російськими військами станом на ранок 13 грудня залишається 81 населений пункт. З них 4 частково – у Баштанському та Миколаївському районах. Також у цих населених пунктах відсутні водопостачання та не працює каналізація. За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілів в області частково пошкоджено або повністю знищено 883 об'єкти електропостачання та 32 об'єкти водопостачання – в тому числі водовід «Дніпро-Миколаїв». Окрім цих об'єктів, російські війська пошкодили та знищили ще 13 191 цивільний об'єкт. Це житловий фонд, медичні, навчальні, заклади культури, промислові підприємства, понад 1000 об'єктів газозабезпечення та майже 100 теплопостачання. В Миколаєві люди, які постраждали внаслідок війни, можуть отримати фінансову підтримку від агентства ООН у справах біженців. Про це повідомляє Миколаївська міська рада. Для цього треба звертатись до районних управлінь соціальних виплат і компенсацій. Відновлено також прийом документів для жителів центрального району. За адресами управлінь представники організації ООН реєструють подані заявки. Втрати російських військ станом на 14 грудня. Особовий склад – близько 96 тисяч осіб. Танки – 2970 одиниць. Бойові броньовані машини – 5937 одиниць. 1931 артилерійська система. 404 реактивних систем залпового вогню. 211 засобів протиповітряної оборони. 281 літак. 1617 безпілотних літальних апаратів, 264 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4562 одиниці. Спеціальна техніка – 171 одиниця. 16 кораблів та катерів. Збито 592 крилаті ракети. Слава ЗСУ! 14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Цього дня, 1986 року, введено в експлуатацію захисний саркофаг над четвертим енергоблоком станції. В умовах війни та загрози застосування Росією ядерної зброї ця дата набуває особливого значення, говорить директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Ільчієва. Наразі діють державна та обласна програми підтримки ліквідаторів. Що стосується підтримки за рахунок коштів державного бюджету, то Миколаївська область в цьому році фактично отримала більше 12 мільйонів гривень на таку підтримку. Це безпосередня допомога на оздоровлення, це допомога на харчування, це допомога на оздоровлення зазначеної категорії осіб, це допомога на відпустку, це допомога на лікування, це допомога у разі втрати годувальника. Фактично такі допомоги складають в середньому від 100 гривень до 7 тисяч гривень. Що стосується обласних програм, то на сьогодні функціонує програма підтримки осіб першої групи
першої категорії, а також дітей з інвалідністю, які отримали значну інвалідність внаслідок Чорнобильської катастрофи. 3190 гривень ми виплачуємо щороку таким особам, і кожного року така допомога збільшується. За словами керівника обласної організації Союзу Чорнобиль України Рубіка Сімоняна, за 36 років після Чорнобильської трагедії кількість жителів Миколаївщини, які взяли участь у ліквідації наслідків аварії, скоротилася майже удвічі – з 10060 до 5383. Щороку близько 200 ліквідаторів йдуть з життя. Водночас наша область – єдина в Україні, в якій щороку представники влади та громадської організації чорнобильців підписують меморандум про співпрацю. Понад мільйон гривень з місцевих бюджетів щороку виділяється на потреби чорнобильців. Але є проблеми, які ще не вдалося вирішити. І кожен рік наші меморандуми увеличують 10% ту суму, яку вони отримують. В цьому році я можу хвастаться, 3190 гривень получили все перві категорії. Остальні по 550-600 гривень. Це що це значить? У мене вже четвертий рік, навіть. Я одне і те ж письмо пишу, вже хорошо навчився писати в цьому плані. 1500 кожен рік я прошу. Чому? Тому що є у мене люди, які перві категорії. Ми вже скільки раз обіцяємо, не можемо 36 років, як-то неудобно, стидно. Не можемо дати квартиру, купити квартиру, хоча в вторичному ринку. От це перше, мене мучає дуже. Я знову обращаюсь, і в минулому році теж обращався я. Ну, в минулому році у нас вийшло так. На 500, 500 города, 500 області, там дві квартири, як-то Южноукраїнський один і один Николаєві. Ну, залишилися ще перші категорії, три чоловіка, ніяк не можемо цей питання вирішити. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Валерій Стройнов своє життя пов'язав зі службою у пожежній охороні. Саме за професійною ознакою потрапив до Чорнобильської зони. Сьогодні йому 66 років, і він продовжує працювати, очолюючи пожежну охорону одного з миколаївських підприємств. На Чорнобильській станції Валерій провів півроку з квітня 1989 року. Я працював на першому і другому енергоблоках, забезпечував пожежну безпечність на цих об'єктах. Це контроль вогневих робот, режим куріння. При проведении ремонтных работ, которые технологически проводились по обслуживанию оборудования и самой станции. То есть я за этими вещами должен контролировать, чтобы не произошло загорания или пожара. Валерий из Чернобыля привез одно фото. Я, честно говоря, сам удивлен, как у меня получилась она, потому что пленка, как правило, там не выдерживала. Поэтому это так... Просто удача. Під час служби на Чорнобильській АЕС Валерію було 33 роки. Про загрози знав, але завдяки молодому віку та дотриманню вимог безпеки проблем зі здоров'ям тоді не відчував. Ті рекомендації, які були нам дані, не передвигатися, допустимо, по пересеченій місцевості, по ґрунтовим яким дорогам, не їсти фрукти, які, допустимо, там в Чорнобилі самому росли, тому що там це маленький городок такий районний. І от я якраз попав з апреля по сентябрь, тобто цей період, коли, якщо всі цвіти, всі сади, які там є в частному секторі, вони цвіли буйно так, багато там фруктів, груші, яблуки, причому такі красиві були. І, скажімо так, росте воно, якби його сорвало би і з'їв, кажеться, наскільки воно таке красиве. Але, звісно, ні в якому випадку. Згодом перебування у зоні відчуження таки давалося в знаки. Але Валерій стежить за здоров'ям і фізичною формою. Навіть не цікавиться, які є сьогодні для нього соціальні програми. Це і дієта, це режим питання, це образ життя, так сказати, в плані там, фізичної нагрузки. Тобто це все має значення. Федір Бондар, Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Тетяна показує фото свого молодшого брата Миколи, яке знайшла на російському пропагандистському ресурсі. За словами жінки, в 2015-му чоловік протягом року виконував бойові завдання в АТО, а 26 лютого 2022 року був мобілізований до Збройних сил України в зв'язку з повномасштабним вторгненням російських військ. Останній був зв'язок з ним 4 марта.
Потім ми дізналися, що він був ранений, може він, може не він, по інтернету, що в кінці марта він був ранений в руку. Тоді, в апрелі місяці, ми знайшли його по інтернету, вже Росія виставляла, що він знаходиться в Оленівці в апрелі місяці. Це ми його пізнали всі, всім селом. Тетяна каже, полон Миколи підтверджений і українською, і російською сторонами від держави-агресора Міжнародному Червоному Хресту. Також восени за посередництва Національного інформаційного бюро вдалося отримати два листи від полоненого військового. Він прислав одне письмо, ну, до батька мого, в нього хоча б сім'я. Тепер ось тиждень назад друге письмо прислав він, що він живий, здоровий, надіюсь, з вами зустрітимося. Ми ждемо і надіємося. Вертайся нас, братик мій. Станом на 14 грудня місце перебування чоловіка невідоме. Жінка сподівається, що Миколу вдасться повернути додому якнайшвидше. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Ось там агітарки є, Павло. Ось. Ось там масло у мене, ось є 300 мільйонів. Вона видна ось. Ось там наїжджав, ось. Ось Сарія, і ось Сарія, ось. Це там сюди заходив, це що, забор, забор є. Три чоловіка було. Ну, якут один, це було дождя, да. Приїхали здесь, вітер в стіні, сусіда забор завалили, поміняли, що там масло міняли, все, уїхали. А що фраг висить? Я українець. Висіло, будете висіти. А це що прилітало ко мені? Ось прилітали. Це все сюди, во двор. Ось які. Ось які. Це у мене на городі були. Ось, видите, які його? Ось які прилітали. О, самая первая пролетела ко мне. О, какая? Россия. Самая первая пролетела ко мне. Ну, дом живой остался, это за дихатом она. Соседу хату, амба, меня осталась живая. Я потом минера вызвал, минеры посмотрели, говорят, где-то нормально. Хочу сделать музей с него, ну, показывать деткам, как все было. Жуйка у меня была кушать, дедушка, не это самое, комбат батя, говорит, не топи вечер, все равно вечером, говорит, вот искры, и будут по тебе стрелять. Говорю, понял, ребята, все понял, все понял. Вот, молюсь всегда я, вот и приехали, помолимся, я свечку молюсь. Сам вийшов я. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ось так. Що це от птиця моя? Індики, качки, кури. Ну, это что у меня осталось, 35 штук осталось. А сейчас опять молодежи бомбануло. Вот так само соседа прилетала. Вон прилетела, монокрышка. Первое время, да, а потом привык уже я, как будто должно быть. Вот сейчас нету где-то издалека так. Я же, ну, кажется, привык к этому. Не боялся. Просто меня Бог спасал. Я молился и все. Вот что у него. Жанка. Вон, козочка моя любимая. Козочка моя. Вон, собачка пробилась, какой-то крутой какой-то.
Зорочко є. 65 років по 166. Все вас троє, все зробив. Здоров'я, здоров'я хватайте. Дай Бог.